Io credo che ognuno di voi deve lottare per quello che può fare, per le sue forze, sempre. Adesso для вашей силы, для вашего могущества, которым вы обладаете. E che non dovete mollare mai, mai dimenticare, mai smettere di lottare, sempre. И вы на всю жизнь это запомните. Questa è la parola di un italiano qua a Kiev che vede voi nella piazza, che sperate nel cambiamento. И я итальянец, который вижу вас и вообще с тем, чтобы производить на этой площади. Ciao Kiev, ciao Ucraina, e lo fate sempre. Привет, Киев, привет, Украина, мы вас. Раз, два, три, четыре. Ciao. Перевірка звуку. Франко, Франко, ви не знаєте, що в нас уже спільно з Італією є чудовий кліп. Він називається Ciao Vita. Правильно? Ну. Так. Франко каже, все, що він говорив для всіх людей. І для тих, хто далі. Дякуємо. Він каже, що він вірить зараз в Україну і в нас. Дійсно. Ми велика нація! Слава Україні! Слава Україні! Привіт! Чао! Дякуємо. Шановне товариство, дорога громада, ми знаємо, що зараз тут є люди зі всіх областей України. Зараз є трансляція на інтернет, на деякі канали, які вдається все ж таки показувати в різних областях. Зараз іде велика боротьба у Черкасах. Микола Болотецький останню інформацію нам донесе і звернеться до славних наших черкащан, нащадків нашого великого Шевченківського краю. Вітаю, героїчний народ України! Всі до перемоги! Друзі, я хочу звернутися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевірка зв'язку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Напишіть чат, чи автомобіль червоний Бетфлайн. Ви бачили, так? Да? Ви бачили, як беркути розганяючи, поламали прапори на ньому, розігнали людей. Але ми разом раз, з вами два, три, боремося три, і йдемо до повної перемоги. Раз, а зараз я хочу зробити спеціальне звернення до черкащан. Молоді черкащани, незважаючи на те, що хто по-різному там думає, вони далі не можуть, вважають, що не можна жити в такій країні, терпіти таку владу. Тому вони вирішили взяти владу в свої руки. І атакували, вимагали передати управління Черкаською областю народу Черкащини. Зрозуміло, що це натикнулося на скажений супротив з боку місцевого горе-героя губернатора Тулуба, кітушок місцевих та мінців. Хлопці зайшли в адміністрацію мирним шляхом, правда, трохи побили вікна. А тепер туди стягують з усієї Черкащини мінтов кітушок і вже декілька груп арештували і почали катування. Значить, не тільки молодих хлопців, а й дорослих жінок били. Тому я посилаю вітання путівній Черкащині. Слава Богу, що в нас є не тільки велика ганьба черкасця Володимир Олійник, Тулуб і всяке бидло, а є герої, молоді герої. Тому я закликаю черкащан, підніміть сідниці, ідіть до адміністрації і допоможіть дітям. І ми переможемо, і влада буде з нами. Вітаю ще раз народ України. Без страху, без сумніву, до перемоги. Слава Україні! І допоможіть дітям. І ми переможемо, і влада буде з нами. Отже, шановні друзі, ми вітаємо
що і черкаси взялися за встановлення народної влади. Правильно чи ні? Отак, підтримуємо. Шановна громада, я частенько і багато говорив про те, що останні роки повністю звернулася, як то кажуть, ідеологічна, велика, культурна, системна програма, яка в Україні є і відзначення свят, і наших героїв, і наших фестивалів, і наших визначних дат. Одна з тих людей, завдяки яким ми колись робили одні з найкращих патріотичних українських фестивалів, відзначали чудово тут свята, і День сім'ї, і День молоді, і День матері, і День Києва. Олександр Кулик. Звичайно, що при новій владі йому там місця не знайдеться. Але це великий професіонал, я прошу його до слова. Олександр Кулик. І День матері, і День Києва. А в Україні Олександр Кулик. Звичайно, дорогі майдани, майдани київські, майдани, які знаходяться сьогодні по всій Україні, по всій Європі і по всьому світу. Я всіх вас вітаю, тому що ви справжні борці за волю і за долю України. Україна в 91-му році отримала незалежність. Але Україна, на жаль, досі не стала повноцінною незалежною державою з високим культури, економіки, духовності. Ми маємо прекрасну землю, ми маємо прекрасну мову, ми маємо мудрий, доброзичливий народ. Але ми маємо не ту владу, яку ми заслуговуємо. Ми повинні перемогти. Ми повинні стояти тут. Ми повинні стояти на всіх майданах України. Так, я 10 років очолював в місті Києві головне управління у справах сім'ї та молоді Київської міської державної адміністрації, коли нашим головою був Олександр Омельченко. Я пишаюся тим, що тут на Майдані дуже багато молоді, багато киян. Молодь завжди в ці часи була найпрогресивнішою, найактивнішою частиною. Ми знаємо воїнів, які загинули, віддали своє життя за Україну під Прутами. І 29 січня ми будемо відзначати їхній, встановувати їхній героїзм, їхній подвиг. Молодь тут на цьому Майдані була в 90-му році, почала студентське голодування. Молодь була в 2004 році тут, і молоді зараз багато. Зараз надзвичайно приємно, що разом з молоддю вийшли їхні батьки. Бабусі, дідусі, я вже тут з багатьма спілкувався. Ви знаєте, не буду довго говорити. З цієї сцени цитувалися вірші багатьох поетів, багатьох українських письменників, справжніх патріотів. Ще тут не цитувався Котляревський. Котляревський в своїй знаменитій поемі «Енеїда» сказав так: «Де общее добро упадку, забудь отця, забудь і матку, іди повинність справляй». Так от наша повинність сьогодні має бути перед Україною, і ми всі маємо бути тут. А великий український поет Іван Франко в своїй знаменитій поемі «Мойсей», яку написав ще в 1905 році, писав: «Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, презирством, ніби з трупом вкритий. Від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу, твоїм будущим душу я тривожу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх безпроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому зрадою і розбоєм тебе скував і заприняв на вірність? Невже задарма стільки серць згоріло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу і тіло? Задарма край весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не втішатись у красоті, свободі і здоров'ю? Задарма в слові твоєму скряться і сила, і м'якість, дотипі потуга, і все, чим може вгору дух
піднятися. О ні, не самі сльози твого зітхання тобі судилось. Вірю в силу духу і в день воскресний твого повстання. І прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народі вольних колі. Труснеш капказ, бережешся безкидом, поплотиш чорним морем опин болі. І глянеш, як хазяїн домовитий по своїй хаті і по своїм полі. І цей воскресний день настав, народ піднявся з колін, і народ буде стояти до кінця, до перемоги. Я в це вірю. Ми всі разом, ми всі українці. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую, друзі! І цей воскресний день настав. Дякуємо Олександру Кулику. Шановна громадо, перша інформація – Хомин Іван. Слава Україні! Слава Україні! Одним словом, хтось є син, хтось батько, хтось когось чекає, бо вже я по 10 тисяч день оголошую, то я часом можу, але я так зрозумів, що вони як почують, що один одного шукають, то зрозуміють. Відразу прохання, користуючись можливістю, хочу звернутися до всіх, бо цілої низки тих, за які великі пошуки, які великі сили, яка частка з цих прізвищ виявляється потім, що люди просто, ну, трішки забули передзвонити вчас. Тому ми просимо зважати на час. У нас практично 37-й рік репресій. Люди просто зникають. І не тільки вночі, а вже і в день. Тому, звичайно, зважаючи на ці обставини, ми дуже просимо всі люди, які і хлопці, молодь, яка поїхала сюди на Майдан, захищати гідність, честь і справедливість України. Будь ласка, дзвоніть частіше. Хоч раз в півдня дзвоніть, будь ласка, своїм рідним і повідомляйте, що з вами все гаразд. Бо люди, якщо півдня немає, це можна зрозуміти, маму і рідних, правильно? Вони відразу паніку б'ють, що немає, пропав і все таке інше. Виявляється, там все нормально, просто забув перезвонити. Тому, будь ласка, робіть це. Наступне, що хоча б одну чашку чаю, дві з половиною години треба пити. Будь ласка, дуже просимо. Грітися, ходити, допцювати з ноги на ногу. Дуже важливо. Ще одне. Знаєте, щойно Олександр Кулик згадав про 29 січня, про наших славних крутян. Це справді героїчна сторінка України. Дивом дивуюся, як актор, що досі немає суперкласного фільму, на якому вчилася наша молодь. Бо це ті 300 спартанців, які оспівані в світі. Це також 300 хлопців, які покинули своїх коханих, своїх, про свої родини, своїх мам і пішли в північну частину, на північний рубіж боротися з великою цинічною каральною армією Муравйова. Це все повторення. Ви не відчуваєте? Хлопців. І ви знаєте, наша видатна письменниця Оксана Завушко якось сказала, що чоловіки України закінчилися тоді разом з тими крутянами. Але очевидно, що вона може зараз сказати, бо це є факт уже, що даний період України відкриває нову сторінку нової генерації українського мужнього чоловіка. Разом з тими крутянами. Хлопці пролили кров за Україну. У нас нова молодь, у нас нові герої.
І ми маємо ставити їх в приклад. Період України. Тим новим прийдеш ти. Нову сторінку. Ми нова нація. Ми творимо себе. Українського велика чоловіка. Шкода, великий жаль, що ціною життів наших громадян і наших співвітчизників. У нас нові герої. Ви знаєте, боляче констатувати, тим новим що ця влада, ми нова нація, напоєна, ми творимо себе. Напоєна владою, велика, яка похмиляється людською кров'ю, життів наших українців. Сьогодні тут згадували про велику і довгу боротьбу польського руху «Солідарність», які організувалися, які піддавалися репресіям, також в великій мірі людською кров'ю життів з боку Російської імперії. Це була довга їхня боротьба, але вони прийшли до великої перемоги. І зараз Польща, член європейської спільноти, це одна з провідних країн Європи, це наш сусід. Слава Богу, вони відчувають і підставляють нам своє зараз справді братнє плече. Але вони прийшли. Ми маємо зараз невеличкий сюжет про рух «Солідарність». Прошу вашої уваги на екран. Це одна з провідних країн Європи. Це наш сусід. Слава Богу, вони відчувають і підставляють нам своє зараз. Єстечмі, щоб вам приказати, що ванка у вольнош не є за цьому. Ваші емоції, ваш опор теж мусі якийсь час тривати, аби споводувати тę jakościową zmianę i żeby wasza wolność też dojrzała w walce. W Charkowie zobaczyłem, jak tworzy się ruch Euromajdanu. Ja to zjawisko, tą atmosferę znam. Tak samo w roku 80 w Polsce my tworzyliśmy Solidarność. My startowaliśmy wcześniej na Solidarności, to było bardzo trudne. Kraj był podzielony. Ale właśnie istotą tego działania solidarnościowego, to było to, że wiedzieliśmy po pierwsze, że nie możemy nikogo zostawić, że każdego trzeba bronić, że zwłaszcza się jest prześladowany. Rzecz najważniejsza, buduje się ruch, jest to, ażeby nikt nie pozostał sam, ażeby każdy mógł liczyć na pomoc, liczyć na ludzką solidarność. To jest mój plakat z 1980 roku, pokazujący, jak Polacy dochodzili do Solidarności, która zwyciężyła przez kolejne zrywy, często krwawe, brutalne. Jak hartował się nasz opór. W tym trzeba wytrwać. I tylko tak można uzyskać rzeczywiście wolną i niezależną. Tak jak Solidarność przyczyniła się do sukcesu Polski, tak życzę wam, aby ruch Euromajdanu przyczynił się do zmiany i sukcesu Ukrainy. Jeśli ja cię wolę, jeśli chcecie wolności, demokracji, będziecie wysłać, a potem wygracie. Zawsze naród wygrywa w końcu, więc wy również wygracie. Dlatego jeżeli dzisiaj jesteśmy z wami i podtrzymujemy was w walce, to dlatego, że rozumiemy, że ona musi trwać i że nie ma wolności za darmo. W tym będziemy wam pomagać, w tym jesteśmy z wami, ale trwajcie. Trwajcie w jedności z wami. Drodzy, razem nas bogato, nam nie podoba. Ukraina co wy? Ukraina co ukraiński naród. Haj żywie, samostyjna Ukraina. My was wytrzymujemy za darmo. Razem i do końca. W tym jesteśmy z wami, ale trwajcie. Trwajcie. Я бачу, що тут наші польські брати є навіть тут серед нас, є їхній прапор, значить вони от нас вітають, давайте і прийдемо ми. Поляці, козаці єдині. Шановні друзі,
Я згадував оце, про що на сюжет показували. Хочу сказати, що в нас тут був і телеміст, і з Києвом, і Варшавою. Були польські групи. Ми дякуємо п'янці Залевській, яка допомагає нам контактувати з нашими польськими друзями. Можете її навіть поаплодувати, бо вони нас бачать. Трансляція йде. Показували. Хочу сказати, я згадував про те, що пан Хоман Іван шукає свого сина Богдана. Богдан, якщо ти чуєш, підходь, будь ласка, до білого намету, який де йде, відбувається пропуск до селі. Підходьте і шукайте один одного, там зустрічайтеся. Оскільки я вже згадав про те, що ми вітаємо певні делегації, то, чесно кажучи, хочеться, щоб ви і погріли руки, і ваші голоси, і подякували, і поаплодували великими своїми оплесками нашим медичним бригадам, волонтерам, які здійснюють велику медичну службу, які з передової допомагають усім постраждалим. Більше того, які опиняються в епіцентрі тих розстрілів, які також є постраждалими. Тому що для цієї безмозглої, цинічної влади нічого святого нема. Навіть Червоний Хрест, навіть медики. Дякуємо медичним службам. Більше того, які опиняються в центрі тих розстрілів, які також є постраждалими. Коли я сказав про подяки, то очевидно, варто дякувати великій, просто неймовірній, мужній роботі наших представників засобів масової інформації, фоторепортерам, операторам, журналістам, які справді правдиво висвітлюють події, які відбуваються в Україні на Майдані, на Грушевського і по всій Україні. Вони також, дякуючи їм, ми маємо можливість сьогодні захищати наших активістів, які йдуть попереду барикад, які ціною своїх камер зупиняють «Беркут» і нападають ту ніч з 10 на 11 грудня. І я бачив, що робилося на Грушевського. Тому ми дякуємо всім мужнім, непродажним, найкращим українським журналістам, операторам, фоторепортерам, які ціною своїх камер зупиняють «Беркут» і нападають ту ніч з 10 на 11 грудня, і я бачив, що робилося на Грушевського. Тому ми дякуємо всім. Також ми знаємо інформацію, що буквально за ці дві доби народ свідомо відреагував на наш заклик створювати великі загони самооборони. Тепер вже не просто самооборони, а практично партизанські українські загони, які мають мати координацію, які будуть мати конкретні завдання. Це дуже важливо. Ми раді з того, що буквально за дві доби це багатотисячна армія українських партизанських загонів, вільних українських здорових чоловіків. Подякуємо! Якщо ще хтось не знає, то здійснюється запис ліворуч від сцени «Жовтий намет». Ми маємо бути скоординованими у всіх подальших діях. Відразу хочу сказати, я знаю про те, який зараз запал є у багатьох людей, зараз здійснювати конкретні дії. Ми так само налаштовані, і я так само налаштований, і ви. Єдине хочеться дочекатися вже. Я так бачу, що напруження там дуже серйозне.
Але є інформація, що ми все одно чекаємо, і це інформація і для представників ЗМІ, які також тут чекають появи тих координаторів і лідерів, які донесуть нам останні новини з тих переговорного процесу, який відбувався. Ми чекаємо. Я так бачу, мені повідомляють, остання інформація, бо я вам обіцяв. Все, що знаю, все вам доношу. Бо я так само чекаю, як і ви. Остання інформація, буквально за 10 хвилин вони будуть тут. Які донесуть нам останні новини з тих переговорного процесу, який відбувався. Ми чекаємо. Я так бачу, мені повідомляють, остання інформація, бо я вам обіцяв. Все, що знаю, все вам доношу. Доброї ночі вам, товариство. Чекаю, як і ви. А ще раз продублюю обстановку на Майдані, вам передам. Людей дуже багато, протиснутись навіть важко біля підземних проходів. Я вас дуже добре знаю. Деякі ви вигукують. Тільки давайте вимоги. Зараз не голосувати. У нас є важливіша історія, доброй ніж просто вам, зараз... Найскорішої появи когось стрійці, який би повідомив результати перемоги. Давайте ви не будете зараз створювати... Серед народу дайте виступи. Нам не виступи. Нам треба чітко знати, що відбулося, і конкретні наші дії. Я правильно кажу? Зараз ми спробуємо вам ще раз наглядно показати наші ролики про дії Беркута. Я думаю, це ще раз нам дасть розуміння про те, з ким ми маємо справу. Але ми з вами ніколи вже не станемо на коліна. Ми з вами будемо йти до переможного нашого завершення. Так чи ні? Ми спробуємо вам ще раз наглядно показати. Ну, а Беркут, дане зазначати, 25-ту річницю свого існування отримав червону картку. Опозиція зареєструвала у Верховній Раді законопроект про розформування цього військового об'єднання. Провладні депутати підтримують проект наразі не збираються. Чому ж живі люди, чиїсь сини і брати, коли йде команда атакувати, перетворюються у справжні бойові машини, безжальні і безпринципні, скільки їх в Україні? Навіщо вони створені? І чому так легко виконують навіть незаконні накази? Сергій Гальченко, який шукав відповідь на всі ці запитання, дізнався факт приголомшливого військового. Спецпідрозділ БЕК, найтвердіший кулак влади, виявляється сам поза законом. Де Юре? Чи зачатних лікендаторів майданів не існує взагалі? Тренування? Тренування постійно. Важко навчання, легко виїхати. Основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо на полі. Це реклама, а це вже реальність. Та перевищення повноважень єдине, що зараз асоціюється спецпідрозділ «Беркут». Та ось сюрприз. Виявилось, найжорстокіша бойова одиниця нинішньої української міліції порушує закон навіть самим своїм існуванням. Цю сенсаційну заяву зробив генерал міліції Геннадій Москаль. Він повідомив, що «Беркут» балансує на межі незаконного збройного формування. Якщо «Сокол» урегулірован законом про організаційно-правові основи боротьби з організованою злочинністю. Грифон, який охороняє суддів, якщо їм загрожує небезпека, урегулювано дуже законом. То про Беркута видав просто наказ. Наказ не відповідав Конституції і законам України. Тому Мін'юст, пан Лавринович, розгромив його в пух і в прах і повернув Міністерство внутрішніх справ України. Москаль навіть проект закону написав, щоб розпустити цей підрозділ. Його аргументи спираються на закон про міліцію, де прописано все. Але про Беркут немає жодного слова. Проте провладні депутати наводять свої аргументи. Твердять, розпуску Беркуту не буде. Для того, щоб знайти таких людей, для того, щоб обучити таких людей, любое государство тратить колосальні средства. И с моей точки зрения, на популизме можно сегодня сказать, что давайте мы всех разгоним, но завтра мы останемся тогда совершенно голые перед фактами, когда террористическая угроза в нашем государстве будет рядом.
1988 року, потім у 1995 році внутрішнім наказом МВС його реорганізували в пункт міліції особливого призначення, але не зареєстрували в Мін'юсті. А отже, цей документ фактично буде виявлення однієї неправомочної людини. Товариство, ми щойно працювали із звуком. Ми б все налагодили, перевіряли, все було нормально. Чи є якісь претензії до звуку сцени? Ми йдемо спочатку від закону. Закону в законі його немає. Саме цієї назви немає в законі. Після подій 3 листопада і 1 грудня протестувальники заблокували місце дислокації «Беркута» в Києві. У Василькові автомобілісти блокують виїзд 30 автобусів з кримським спецпідрозділом. А після прийняття журналістів у соцмережах поширюють особисті фотографії винних спецпідрозділів. Або ей, з вами можна погодити, що в тому, що стояння дійсно нічого доброго не приносить. Але які дії потрібно вчиняти, тут питання. Тут багато хто говорить, що треба скористатися кількістю людей на Майдані і вирушити, обійти вулицю Грушевського з іншого боку. 95-й рік, 17 липня, назвали «Чорним літом». Саме завдяки Беркуту, що далі? Українська влада заборонила ховати патріарха Володимира в Святій Софії. Чи переходити до насильницьких дій? Багато хто говорить, чи знову ж таки намагатися. Домер, пані Динамо Київ, дівчинки за Литвая, на поле, загнали якогось жару, скерували туди малинові берети. Саме 2007-й кадри, які облетіли увесь світ. Спецпідрозділ «Беркут» вступила на трибуну Олімпійського з дівчиною усього 16 років. Інколи здається, що для спецпідрозділів не існує законів. В інтернеті з'явився запис переговорів «Беркутівців» перед розгоном Майдану, де командир чітко дає зрозуміти, відповідати не доведеться. І треба зважати на те, що насильницькі дії дійсно дуже вигідні за сценарій Росії. За останній час вже накопичилися підтвердження того, що є такі прямі, принаймні, консультації дії влади щодо протестування. Ескалація протистояння може мати непередбачені наслідки. Тому дійсно треба включати голову, бути холоднокровними і виробляти свій сценарій. Звичайно, чорним галом отримали, від кого вони могли отримати. Але чому службовці «Беркута» такі жорстокі? Або мирного тиску, або перемовлені. Як би на це слово не подобалось. Але знову ж таки, наразі чекаємо, обіцяють нам протягом через 10 хвилин вже представників сторони мітингувальників на перемовинах. Можливо, за декілька хвилин нам стане ясно, наскільки, який сценарій буде застосований. Вже є кілька законодавчих ініціатив щодо розформування загону, втім влада не готова без досконального слідства на радикальні рішення. Саме цього тижня «Беркут» мав відсвяткувати своє 25-річчя. У концертній залі МВС планувався великий концерт та банкет. Скасували 26-та річниця під запитанням. Хоча зрозуміло, просто вигнати на вулицю 4 тисячі навчальних гінців – поганий вихід. Сергій Гальченко, Олексій Бобровніков, Ігор Сірий та Дмитро Орлов. Сам тиждень. 1+1. Дружина Беркутівця закликала спецпризначенців схаменутися у Львові кількасот людей з лампадками.
Чехах зібралися на жалобне віче під військовою частиною, молились за убитих і за мир в країні. З кожним виступили гітлер. Ото, ей, в чому приймати участь? Ми щойно обговорювали, чи йти шляхом ескалації насильництва, як ви пропонуєте штурмувати, пасти Беркуту. От, якщо ви настільки рішуче налаштовані, ну, потрібно брати участь самому в тому. Тобто, в чому приймати участь? Я вас і питав, чи ви самі готові, власне, як ви пропонуєте брати участь? Заспівали гімн України і скандували «Слава Україні! Героям слава!». Прихильники «Шахтаря» засудили поведінку молодиків, які напередодні побили кількох донецьких євромайданців та закидали натовп фарбами. Ніхто з ультрасів не виключає, що поїдуть до Києва захищати людей беззаконно. Ми мислили, що засидіть народ там. Просто ви спрацьовуєте на кінгу стіма. В Києві не здесь. Ми хочемо захистити вас всіх. Тому що це твориться беззаконно. Бо цього треба їхати і захищати свої права. Мы вышли сюда только потому, что раньше это была политическая акция. Со вчерашнего дня это стало все намного серьезнее. Когда сжигают и оскверняют флаги страны, это ненормально. Мы не можем этого терпеть, и поэтому мы пришли сюда, чтобы высказать свою позицию. Раніше, нагадаємо, ультра з київського «Динамо» оголосили про формування ними загонів самооборони для захисту столиці від погромів, які чинять спеціальні найняті спортивні молодики. Позицію столичних уболівальників підтримали фанатські рухи інших українських клубів, зокрема на півдні та сході України. Причиною загибелі двох активістів під час заворушень на Грушевського стали вогнепальні поранення. Це підтвердила судмедекспертиза, повідомили в МВС. У вірманина Сергія Нігояна, зокрема, виявлено два проникаючі дробові поранення в груди з пошкодженням легень та серця. У білоруса Михайла Жизневського – наскрізне вогнепальне поранення грудної клітки з пошкодженням аорти. При цьому в МВС зазначають, що набої, якими завдані тілесні ушкодження, на озброєнні української міліції не перебувають. Слідчі серед інших розглядають версію скоєння вбивств з метою ескалації конфлікту. Завершився більш ніж чотиригодинний другий етап переговорів під головуванням президента України Віктора Януковича, в якому взяли участь Арсеній Яценюк, Олег Стягнєвов та Віталій Кличко. На жаль, друге, лідери опозиції відмовилися від оголошення заяви про засудження екстремістських дій. Також ними не були засуджені факти захоплення будівель місцевих органів влади. Не було знайдено відповідь на запитання, чи збираються лідери опозиції. На кого наразі працює час, це також питання. З іншого боку, поки затишня в Києві, що само по собі добре все ж таки, що не лється кров. От. І в той час в регіонах починає народ проявляти активність. Це нормальний сигнал. От, наразі працює час. Ми перед цим дякували багатьом нашим ланкам. Повідомлення отримали, що наші вболівальники, наші фанатські групи приєднуються до великого руху битви за справедливість, битви за Київ. Ви казали про те, що вночі збираються кияни, які один одного давно бачили, щоб патрулювати місто Київ від цієї гопоти і цих тітушок. Ми вітаємо славних наших киян, ми вітаємо великий вболівальницький десант всієї України! Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Всієї України! Один за всіх! І знову хочеться закликати вас до
хладнокров'я. Бо протягом всіх цих місяців, всього періоду Євромайдану, весь час були якісь побоювання, істерія щодо можливого штурму і таке інше. Що буде, подивимося. Але сьогодні Майдан стоїть міцно, людей багато. АМА-68, я не зовсім вас зрозумів. Викасли канали з поміжних камер для ваших повідомлень. Наскільки я можу бачити, у нас ще одна камера працює. А ні, це не наша камера. У нас тільки один стрім, шановний український народе, всі, хто зараз тут знаходиться на Майдані, в серці столиці, в серці України. Канали з поміжних камер. Всі, хто тут і всі, хто зараз прикуті до телебачення, якщо доходить, бо на превеликий жаль, є повідомлення, що скрізь, начебто через технічні причини, відмикаються ті канали, які висвітлюють події правди. У нас тільки перший національний. На превеликий жаль розповідає, як все хорошо в нашій країні. Шановна громадо, знаєте, в нас дуже гарна була традиція проводити таке волелюдне всенародне зібрання о 12-й годині дня. Тепер у нас практично 12-та година ночі. Ми на перетині доби, буквально за хвилину-дві. Але такий час. Ми низько кланяємося всім, хто попри холод і попри небезпеку і ризики знаходиться тут. Ми хочемо, щоб ви привітали один одного тих, хто є тут. Щоб вас бачила вся Україна і весь світ, який зараз дивиться сюди, на Майдан. Ми тут є! Тут є Майдан! Ми є! Ми є! Ми хочемо, щоб ви привітали один
бачимо тих, хто є тут, щоб вас бачила вся Україна. І ми не будемо змінювати традицію. На Майдан. Саме тут є о 12-й годині ночі ми з вами славетно весь цей час. Чи в час наших переможних зрушень, чи в час трагічних повідомлень про наших побратимів, ми з вами все одно. Поки що ведучий сцені розважає Рівня державний гімн України. Скидається на те, що сказати поки що немає чого. Бо багато хто біля телевізорів. Я вірю, що ми дочекаємося якихось повідомлень. Навіть час стає із сльозами на очах. Давайте надаремося терпіння. На те, що твориться в Україні, виконує цей гімн сподівання зміни. Державний гімн України. Скидається на те, що сказав. Тому, шановна громадо, багато хто державний гімн України. Дочекаємося якихось Слава Україні!
Здається, текст закінчився зовсім. Люди напружені. Будь-яких зі всіх боків вже чути одне і те ж. Претензії одні і ті ж. Де лідери? Де інформація про перемовини? І терпець уже вибивається. Біля сцени скандують лідера. Наскільки я дослуховуюся, є у нас гасло «Воля або смерть», так? І є у нас прохання про рішення, так? Біля сцени скандують лідера. Власне, як ви розумієте, ситуація напружена, і я чую діяти. Все чуємо і дослухаємося. Ми бачимо настільки зосереджений Майдан. І є у нас прохання... Шановна громада, я запрошую сюди на сцену Віталія Кличка. Олега Тягнебока, Арсенія Яценюка. Ви все чуєте, момент настав. Будуть проблеми зі звуком і сцени, звертайтеся, я спробую ретранслювати. Олега Тягнебока, Арсенія Яценюка. Ви все чуєте, момент настав. Будуть проблеми зі звуком і сцени, звертайтеся, я спробую Добрий вечір. Транслювати. Добрий вечір, дорогі друзі. Я чувствую, наскільки напряжена атмосфера. Я чувствую, наскільки... Большое ожидание. Только что вернулись с администрации президента, где провели 5 часов. То, что сейчас я вам расскажу, или сегодняшняя моя речь, многих разочарует. Я чувствую, насколько многие будут дискутировать на эту тему. Только что по-разному. Вернулись на Тбилисский президент, где провели 5 часов. То, что сейчас я вам расскажу. 5 часов. Сначала встреча с президентом откладывалась трижды. Должны были встречаться в 11, в 2 и встретились только лишь пол пятого. По-разному. Многие вопросы, которые мы сегодня поднимали, о которых мы говорим очень долго. Сначала отставка президента откладывалась отставка правительства пол пятого не хочет.
Отставка Захарченка. Поднимали. Вопрос. Говорим очень долго. Такой завис, и ни да, ни нет, посмотрим. Сегодня утром я был на баррикадах. Я обратился к тем ребятам, которые там, рискуя жизнью, стоят. Ребята, дайте время на сегодня, чтобы показать добрую волю, для того, чтобы переговоры прошли успешно. Делаем паузу. Сегодня утром. Делаем паузу. Я был на баррикадах. И я очень хочу, я знаю, я стою на этой сцене, очень сильно хочу, чтобы не было кровопролития и ни в коем случае не погибли люди. Так вот, следующий вопрос, который поднимался. Мы знаем, как сегодня начинается охота со всеми теми, кто находится на Майдане. Мы знаем, что сегодня уже арестовано больше 30 человек. Очень сильно хочу. Мы знаем, что сегодня было кровопролитие и ни в коем случае не погибли люди. Ребят, которые ранены, приезжают в больницу. И оттуда забирают. Мы знаем, как сегодня начинается следственный изолятор. Со всеми тем, кто находится на Майдане. Разговор. Мы знаем, что сегодня уже если мы спросили, на что же вы готовы? На что готов президент? Для того, чтобы ребят, которые ранены, пошли, приезжают на встречу. Ему единственное, что получилось добиться, это немного. Если не будет противостояния, мы готовы. На что же вы готовы отпустить захваченных активистов и прекратить силовое давление? Такая же реакция была наша. Это единственное, на что он пошел навстречу. Долгие часы разговоров и ни о чем. Но я понимаю, садиться за стол переговоров с тем человеком, который заранее хочет тебя обмануть, не имеет смысла. Очень переживал Янукович о том, что оказывается в Украине. Это единственное, на что он пошел наставить. Каждый из вас знает разговоров о том, что долгие часы разговоров сегодня ни о чем. Львов, Ярополь, но я Львов, понимаю. Садиться за стол переговоров. Черкассы с тем человеком, который под контролем громад. Административные будили под контролем громад. И этого они очень боятся. Я вчера огласил очень переживал страйк, в котором каждый из украинцев не будет с этой властью работать. Не будет с этой властью мириться. Не будет с этой властью ждать подачки. И уже сегодня есть результаты. Это есть активные действия. Нас стараются запугать. И то же самое было на переговорах. Старались запугать и рассказать, сколько каждому будет. Нас стараются всех запугать, чтобы мы забились по норам. И это они нос не высовывали. Очень боятся. Я вчера огласил. Сдаваться мы не будем. Сдаваться не будем, и поэтому единственное, за что я переживаю, и чего я не хочу, говорю об этом искренне, я боюсь за человеческие жертвы, да, я боюсь отвечать на вопрос матерям, почему кто-то погиб, дети погибли, я боюсь этого, и поэтому я призываю каждого из нас
мы должны. Не было бы Майдана, не было бы свободы. И это есть островок сердца свободы. И уверен в том, что мы должны шаг за шагом. Сегодня несколько городов. Завтра их будет больше. Сегодня у нас столько-то бригад. Сегодня мы еще одну построим. И будем расширять территорию Майдана больше. Будем расширять до тех пор, пока эти ребята не смогут с нами считаться. Мы будем бороться. Я никуда не ухожу. Я остаюсь с вами здесь, на Майдане. И буду поддерживать вас и в ближайшее время. Я знаю, что каждый из нас требует ключевой вопрос. Следующие действия. Следующие действия мы должны, чтобы вся Украина встала. Каждый, кто не хочет жить сегодня по тем условиям, по тем тому беззаконию, которое существует в Украине, должен сказать: не буду. Всеобщий страйк. Украинский всеобщий страйк. И вызовем свое отношение к сегодняшней власти, к Януковичу, к его окружению. Я уверен, мы сможем без крови изменить власть в нашей стране для того, чтобы она стала свободной. Я обращаюсь к каждому из вас. Я знаю, меня будут критиковать. Я знаю, многие мнения будут по этому поводу. Я готов положить свою репутацию, свое имя. Я готов отдать все для того, чтобы жить в свободной стране вместе с вами. Я остаюсь с вами здесь. Я никуда не иду. И буду бороться вместе с вами. Мне нечего больше сказать. Я уверен, что мы сможем. Я смогу в ближайшее время шаг за шагом представить ключевые шаги, которые мы сделаем для того, чтобы выиграть. Спросите меня, как побороть вот так вот сразу? Не получится. Мы можем не работать в этой стране по этим принципам, по беззаконию. И выслаем всей страной, я призываю каждого из вас, всеобщий страйк к сегодняшней власти. И только лишь если вместе мы будем, нас не смогут побороть. Я остаюсь с каждым из вас. Ще раз, можливо, з запізненням йдуть мої повідомлення і ваші в чаті. Зараз звук нормальний, не подвійний. Для того, щоб жити в свободній країні. І я уверен, в цьому году, я не знаю місяць, в 2014 году. Зі сцени я маю на увазі. В свободній Україні. Без цієї диктатури. Іскренне, ваш Віталій Кличко. Чесно кажучи, мені самому не зрозуміло, чому така реакція на його виступ. Власне, візьміть, взуйте його ботинки. Як ще? Що він міг зробити на тих перебуваннях? Шановні друзі, просимо до слова Олега Тягнебока. Слава Україні! Народ! Шановне товариство! Ви хочете почути слово? Тоді, будь ласка. Що я би хотів розпочати? Перше. Я особисто
Олег Тягнебок, а також Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Завжди було, і я вас запевняю, буде разом з українською громадою. І ті дії, які ми будемо чинити сьогодні, завтра, через будь-який інший час, ми будемо разом з вами. Ми будемо пліч-опліч. Друге, я хочу сказати, що і я особисто, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке я очолюю, ми ніколи не підемо проти волі громади. Домовилися, товариство? В такому випадку я би хотів вас просити послухати про те, що ми говорили з Януковичем на Банковій, а також про ті рішення, які ми ухвалили і будемо пропонувати вам, особливо після того, як щойно на Грушевського ми провели консультації з протестуючими патріотами. Що ми проговорювали? Коли ми зайшли до Януковича, це вже був другий етап переговорів. Вчора був перший, сьогодні другий. Ми поставили пакет наших вимог. Перша вимога, яку ми поставили перед президентом, це є вимога негайного звільнення усіх політв'язнів, усіх тих патріотів, які були арештовані як раніше, так і протягом останнього часу. Нас повідомили про те, що близько сотні активістів є зараз заарештованими. Так само нас повідомили про те, що завтра протягом дня мають відбутися суди, які мають ухвалити рішення про арешт ще близько 50 патріотів. Так само нас повідомили про те, що протягом найближчих днів плануються затримання і арешти близько 1000 українських патріотів, які борються проти цього режиму. Ми повідомили їх, що наша перша вимога – це вирішити питання зі звільненням учасників протесту. Друга наша вимога – це негайно провести достроково сесію українського парламенту і на цій сесії розглянути питання про, перше, скасування тих законів, які неконституційним способом були ухвалені в парламенті 16 січня. Друге, питання політичної відповідальності відставки уряду Азарова. Третє, ухвалення закону про звільнення від кримінальної відповідальності усіх учасників акцій протесту, починаючи з того моменту, коли ми вийшли тут на Майдан, з 21 листопада по теперішній час, по цей момент, поки будуть іти ці акції протесту. Більше того, ми наголосили, що мають бути звільнені від кримінальної відповідальності і ті люди, які були заарештовані до цього часу, до 26 грудня, а так само мають бути звільнені усі, в тому числі, які брали участь в протистоянні на Грушевського, а також усі патріоти, які ще навіть в перспективі можуть бути затримані. Тих 1000, про яких я вам вже говорив. Наступне, третє. Третє питання, яке ми поставили на цих переговорах, це питання про зміну правового поля української держави. Це повернення до Конституції 2004 року і формування нової Конституції України. І п'яте – це нові закони про вибори. При нових законах про вибори можна йти на вибори. Якщо таких законів не буде, ми не бачимо сенсу проведення виборів, бо вони будуть сфальсифікованими і вони будуть зманіпульованими. Наступне – це питання переформатування Центральної виборчої комісії. Центральна виборча комісія
має бути створена з урахуванням інтересів усіх політичних сил. Вертаємося до першого питання. Що треба зробити для того, щоб були випущені заарештовані патріоти? Товариство, ну давайте разом посвистимо. Давайте покричимо. Зека! Банду! Банду! Товариство, це зараз має вирішити... Ну, дослухайте, будь ласка. Зараз будемо говорити про те, що ми робимо сьогодні. Ми домовилися, що треба зробити для того, щоб вирішити питання звільнення наших побратимів. Скажіть мені, будь ласка, всі ті, хто свистять, всі ті, хто не свистять, для нас це важливе питання? Чи ні? Чи нас це не цікавить? Нас цікавить, як зараз знущаються над нашими хлопцями-патріотами, які знаходяться по тюрмах. Важливо нам це? Важливо. Так само важливо нам, щоб арешти в Україні припинилися? Важливо? Нас цікавить механізм вирішення того питання, чи не цікавить? Якщо цікавить, тоді потрібно проговорювати. Але якщо товариство не хоче проговорювати тих питань і не погоджується на вирішення цих питань, нема проблем. Ми робимо інші кроки. Домовилися? Але перед тим, як ви приймете рішення, як ви ухвалите рішення, то бодай би вислухайте, про що ми там говорили. Добре? Отже, влада готова піти на випуск з тюрем наших людей за умов, якщо буде створена буферна зона сьогодні на Грушевського. Якщо ні, то ні, нема питань. Тоді продовжуємо те, що й робили до цього часу. Наступне. Якщо ми погоджуємося на їхні умови, то після сьогоднішнього теперішнього віча мало би появитися офіційна заява двох людей. Це генерального прокурора Пшонки, раз, і це міністра внутрішніх справ Захарченка, два. Заява генерального прокурора мала би полягати в тому, що він завтра зранку починає клопотати офіційно, згідно закону, перед судами, які будуть розглядати питання арешту наших побратимів, про те, щоб ці люди не були заарештовані. Друге, він буде клопотати перед судами щодо зміни запобіжного заходу щодо тих наших хлопців, які вже зараз є заарештовані. Це дасть можливість протягом доби часу випустити усіх людей, які зараз є по тюрмах, які вже сидять і які є затримані. Нас це цікавить? Ідемо далі, товариство. Наступне. Має бути офіційна заява міністра внутрішніх справ Захарченка. Суть заяви. Він дає наказ припинити використання спеціальних засобів спецпідрозділами, а також використання зброї. Припинити нічні полювання на людей, де наших активістів-патріотів викрадають і проводять просто зараз масові арешти. І третє, призупинити повністю арешти і переслідування патріотів. Нас цікавить це питання? Отже, я ще раз скажу дві позиції. Заява офіційна генерального прокурора і офіційна заява Захарченка. Про це ми домовилися. Ці заяви можуть бути озвучені тільки в тому випадку, коли ми з вами погодимося йти на перемир'я. Якщо ж у випадку ми не погоджуємося на це, відповідно, репресії будуть продовжуватися. Яке рішення ухвалюємо, товариство? Скажіть, будь ласка, ми з вами беремо, кожен з нас, беремо на себе відповідальність за те, що сьогодні
Ми активно далі продовжуємо боротьбу нашу, але наші побратими залишаються ув'язнені. Ми беремо на себе цю відповідальність? Так чи ні? Маємо визначитися. Маємо визначитися, бо якщо не визначимося, ми не можемо рухатися далі. Тут задають запитання, а які гарантії? А нема ніяких гарантій, товариство. І гарантій ніяких не може бути. Гарантія може бути тільки одна, коли ця влада порушує домовленості, яких в нас ще не було. Бо ми сказали, що ми йдемо радитися з вами. Розумієте? Ми зараз з вами радимося. Ми ніяких рішень без вас ухвалювати не будемо. Тому я дуже вас прошу, градус емоцій опустимо трошки нижче. Зрозуміємо, що зараз від нашого рішення залежить доля держави. Усвідомлюєте це? Усвідомлюєте? От тоді давайте зараз градус нашої активності понижуємо, заспокоїмося зараз тут на мітингу, ухвалюємо рішення і йдемо в боротьбу. Так, товариство? Отже, ми отримали такий пакет домовленостей. Не домовленостей, а пропозицій. Ми такий пакет отримали. Насправді, вести переговори не так легко. І сьогодні нам вдалося тільки обговорити протягом 4 годин тільки один пункт. Пункт, який стосується припинення політичних репресій. Якщо ви даєте нам мандат далі проводити перемовини, ми їх завтра далі будемо проводити. Якщо ви кажете, що не треба перемовин, ми тоді на перемовини не йдемо, і тоді ми робимо наші подальші рішучі кроки. Що робимо, товариство? Давайте тоді так. Давайте робимо голосування. Згода? Хто за те, щоб продовжити переговори з владою, прошу підняти руки. Дякую, прошу опустити. Хто за те, щоб вийти з переговорного процесу, прошу підняти руки. Тоді, товариство, прошу хвильку уваги. А тепер прошу послухати, уважно послухати, тому що від зараз теперішнього рішення насправді залежить життя кожного з нас. Тому слухайте, будь ласка, уважно. Ми йдемо з вами зараз на подальшу боротьбу, але ми йдемо за умови, що це є дисципліна, це є виконання наказів. І це є єдине військо. Ви погоджуєтеся з тим? Згода? До боротьби? Про дисципліну блискуче, вибачте, я не стримаюсь. Ми обов'язково з вами переможемо. Тому що в нас є дух, в нас є сила. І в нас є бажання жити на своїй Богом даній землі. Землі, яку нам подарував Господь. І будемо ми тут, українці, господарями. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слово має Арсеній Яценюк. Слава Україні! Багато говорить, нема чого. Рішення прийняли. Оголошуємо Грушевського територією Майдану. Ні кроку назад! Я прошу всіх, дисципліна! Це підтримується! Звертаюсь до всіх! Чітке виконання наказів!
це підтримується, чи розширюємо ми територію Майдану? Звертаюся до Андрія Парубія розширити територію Майдана по вулиці Інститутській до Ожича. Підкреслюю, дисципліна! Ніхто не робить ніяких кроків, крім тих, які погоджені. Прийнято! Далі ми проводимо далі переговори для того, щоб добитись реального результату, а не те, щоб нам пообіцяли і не виконали. Підтримуємо! Ми відповідаємо за життя кожної людини. Тому я звертаюсь до кожного. Виключно мирний протест. Тримаємо оборону і ні кроку назад. Це підтримуємо! Громадо, прошу всіх дисципліну, порядок і відповідальність. За нами доля людей і за нами доля країни. І ми відстоїмо цю долю. Прошу всіх до подальшої нашої звитяги. Слава Україні! Отже, ми почули виступ трьох нашої трійці, нашої. Шановна громада, нашої, яка, організована. Маємо те, що маємо, так, як говорять. Ви чули. Все, я поки що замовкаю. І підтримали ту ідею. Наші лідери пішли туди вперед. Арсеній Яценюк пішов. Ми розширяємось. Люди, ви отримали чітку команду, рішення ухвалено. Майдан розширює територію свободу. Ми просуваємо барикади наперед. Наші лідери пішли, Україна повстає. Майдан розширюється, організована, мирна. Будуємо нову барикаду. Просуваємося вперед. Чітко, дисципліна, як єдина команда.
Ми зараз військо. Військо має підкорятися наказам. Ми прийняли рішення. Ми його виконуємо. Не треба закликів до зброї. Ми йдемо вперед, робимо нову барикаду і ми переможемо. Слава Україні! Тримаємося разом! Єдина дисципліна, ми всі єдині як один. Разом сила, будуємо нову барикаду. Вперед! Щодо питання, як я це сприймаю. Біля камери, так, біля мікрофону я відсторонююсь. Я вам просто надаю інформацію. І намагаюся, скажімо так, допомогти включити логіку. Бо дійсно багато лайків, багато претензій до трійці. Але на що ви сподівалися? Саме от... Що ви хотіли від них почути? Шановна пішли громада, до президента, президент розуму, тупо відмовляє. Робили все спільно, організовано. Що ми наголошуємо, що вони мусили робити? Що це мирний протест, трьох його забито, мирна хода. Ми кажемо про це. І ми... Вся ситуація розширення, це не значить, що хтось до чогось закликав. Давайте, щоб у нас не було завищених сподівань якихось. Давайте реально просто оцінювати твердий, ситуацію. Твердий, спокійний, рішучий. Як і очікувалось, перемовини вийшли невдалими, прямо скажемо. Але прозвучало відносно нове слово «дисципліна» зі сцени. Робимо кожне, що від нас залежить, від кожного з нас. І шукаємо співпрацю з такими, як ми. Нічого іншого не залишається. Тому просто не треба зайвих емоцій, які справі не допоможуть. І зрештою ми всі хочемо одного і того ж, щоб Україна була нормальною країною. А шлях до нормальності якраз через діалог. Від цього нікуди не подінешся. Є у багатьох спокуса дістати шашку і почати наліво і направо. Але чи це шлях для набуття нормальності? Пропоную чемніше, по-європейськи, спокійно, використовуючи аргументи. Не лякаємо один одного, а підтримуємо. Насправді, мушу вам сказати, що в Києві сьогодні холодно, холодніше, ніж вчора. Найхолодніший день за останні дні, верніше, ніч. Але гріємось, люди гріються, п'ють чай. І людей багато, насправді, важко проштовхнутися через Майдан. Волк 123. Дякую за підказку. Можливо, там моя думка якась і прозвучала особисто, але я намагався знову ж таки відсторонено вести трансляцію. Щодо залучення армії до вирішення цієї ситуації.
я чув думку від фахівців, що є побоювання від влади, що якщо залучити армію, то вони не зможуть контролювати процес. І ніби армія може перейти на бік протестувальників. Також багато думок, багато побоювань щодо застосування техніки важкої. Але знову ж таки, із інтерв'ю, із особистих зустрічей зі знайомими, ну, думка така, що застосування техніки на вулицях геть неефективне. Танків і БТРів. Це може бути використати ситуативно до певних ситуацій. Але знову ж таки. Щойно зателефонував до нас учасник наших обговорень, глядач, і висловив таку думку, що
наразі, на цей момент, він, до речі, дзвонив з Іспанії, з Барселони, що на сьогодні важливе перше – домогтися звільнення учасників протесту, амністії, припинити терор і зафіксувати Майдан в тому вигляді, в якому він є наразі, без форсування, без ескалації конфлікту, наскільки я розумів. Просто утворити своєрідну державу в державі. От така думка прозвучала. Все ж таки, що до чого дійшли, який висновок? Ну, із того, що ми з вами почули, да? Давайте спробуємо зробити таку резолюцію. А ви мене, будь ласка, поправляйте, якщо я помиляюся. Отже, перемовини, основні вимоги опозиції Майдану не взяті до уваги, скажімо так, президент. Залишається декілька поступок, так, з умовами з боку влади. Це є припинення насильницьких дій з боку протестувальників, створення буферної зони на тій же Грушевського. І, зрештою, статус-кво зберігається при цьому, наскільки я зрозумів. Але, хто не почув, я ще раз повторюю, що зі сцени Майдану було запропоновано два сценарії основних. Це мирний, так би мовити, де переговорчий процес продовжувався би, і інший, так скажу. І Майдан дуже жваво прореагував на другий вибір, да? Тобто запропонував вийти з переговорчого процесу з президентом. Ось, власне, так я чув, що відбулося. Ще раз щодо рішення. Я не знаю, я намагався його більш-менш озвучити настільки, наскільки воно пролунало, а пролунало воно не дуже чітко, на мою думку. Знову ж таки, остаточно трійця виходить з переговорчого процесу, наскільки я зрозумів. Укріплює територію Майдану в тих межах, в якому вона наразі.
І значить, організувати військову дисципліну учасників протесту. А наскільки вийшла взаємодія між Трійцею і Майданом? Наскільки на Майдані відчули щирість пропозицій лідерів? Тут важко сказати. І на мою думку, нічого взагалі особливого не відбулося. На мою думку. Тобто стан речей таким же і залишився. Все, що ми почули, поки що з розряду розмов, закликів. Завтрашній день покаже, як події будуть розвиватися. Друзі, наразі я вас залишаю. Дякую вам за увагу, дякую за товариство ваше. Надя, і вона зараз приймає у мене естафету. З вами був Вадим. Не журімось. Тримаємо нос за ветром, за вітром. Все буде добре. Не панікуємо. Доброї ночі. Вас вітаю я, Надія Шевченко. Тільки що приїхала, трохи поспавши. Зараз поп'ю чайку, буду розповідати вам новини. Я думаю, взагалі мій попередній колега все розповів новини. Але ну щось повторимо. Почитаємо. А потім я, якщо нас слухають англомовні слухачі-глядачі, дописувати
Я трохи тоді дам такий зломовний апдейт, що в нас таке відбувається. Вчора, коли я стрімила на Грушевського, там невеличка заварушка була, пожежа почалася після заварушки у домі, що найближчий до барикади. І почали задавати питання англомовні глядачі, що, мовляв, відбувається, і таке інше. Ну, я вирішила дати короткий апдейт англомовний, що ж саме відбувається, як ми дійшли до такого життя. Наші англомовні глядачі почали задавати питання. І це вилилося в те, що вчора стрімінг був десь з 4 до 12, до більшого англійською мовою. У нас було близько, здається, 6 тисяч англомовних глядачів. Ну, не тільки англомовних. Ми вирішили, що... Ну, вони писали, дуже дякували за таку інформацію, казали, як це для них важливо, що... В них майже немає інформації про те, що в Києві відбувається, як вони нами пишаються, що це був найкращий стрімінг за всю історію стрімінгів на Україну, з України за цей час. Дуже переживали. Ну, там, власне, вчора не було такої вже стрілянини, але просто, ну, просто іноді щось хлопало, світошумові такі гранати, вони були так вражені. Ну, воно так, знаєте, емоційно, можливо, ця картинка ще так на них вплинула. Писали, які ми тут герої, як вони за нас поливають, що ми тут на передньому краї, як потрібно їм, навіть їм, американцям, та іншим у нас повчитися. Дуже добрих, тут дуже багато добрих слів понаписували нам. Отже, ми вирішили, що ми будемо, ну, через те, що вони писали, що інформації дуже мало із Києва, особливо в Північній Америці, ми вирішили, що ми будемо включати іноді англомовні блоки. Я також зараз спробую попити чайку, вгамувати кашель, та потім трохи англійською поговоримо. Але я обіцяю, що українською також буде. Шановні дописувачі, також прошу вас запрошувати до нас, подивитися цей канал, якщо у вас є англомовні друзі десь за кордоном, котрим, вважаєте, було б цікаво подивитися та послухати, будь ласка, запрошуйте їх до нашого чату, до нашого каналу, нехай задають питання. Yeah.
Дякую, Зоя 54, і вам привіт у Бостоні. Пам'ятаю про вас, у мене там друзі є. Зараз дивіться, скажіть, будь ласка, прямо зараз? Чи вам треба час якийсь їх запросити? Зоя, напишіть, будь ласка, вас прямо зараз друзі дивляться, чи ви можете, скажімо, їх запросити, тоді ми почнемо. Ну, взагалі-то я можу повторяти іноді. Поки що можемо почати українською. Ну, в нас якось спільне бачення. Опс. Доброї ночі вам. Як швидко час чат сипеться. На перекатах п'яні, ви знаєте, іноді заходять. Я тут у вас час спостерігаю, що іноді підходять п'яні, але наша пильна охорона, самооборона, завертає їх. Трапляється, звичайно, і в перті. Ну, але коли з'являються п'яні або, ну, якимось чином виновлено всередину периметру просочуються, тут, звичайно, їх виводять. Ну, що поробиш? Є різні. Тут, наприклад, люди просто свідомі, вони вже свідомі. Свідомо не п'ють. Я, наприклад, вже другий місяць, я взагалі полюбляю червоне сухе вино ввечері, але зараз якось, знаєте, не актуально стало просто. Ну, тим більше, що я часто вночі працюю. Ну, а всі ж люди такі. Тобто для когось більш важливо щось відсвяткувати, понапиватися. Ну, це хвороба. Не будемо вже їх так засуджувати. Доброї ночі, пантерочко. Так, в Сумах зараз бастують, зараз захоплена держадміністрація у Житомирі. У Львові місцеві активісти змусили голову адміністрації написати заяву відставку. Зараз я знайду ці новини. Ну, тобто починається такий рух у ряді обласних центрів. Рух спрямовано на те, щоб зайняти, відсторонити адміністративну владу, ну, котра є представниками держави, державної влади в регіонах, і налагодити місцеве самоврядування. Перепрошую, у нас дзвінок. Алло, я вас слухаю. Так, спільне бачення. Спільне бачення, так. Нам дзвонять зараз з Іспанії з підтримкою дії Тягнебока. Ой, Тягнебока, так? Підтримкою рішення Тягнебока, вважають, що він сьогодні сказав найбільш адекватно та найбільш правильно про те, що нам треба сконцентруватися. Mm-hmm.
просять подзвонити Олегу Тягнебоку, якщо в когось є телефон Олега Тягнебока, передайте, будь ласка, що в Іспанії його підтримують, що його рішення було адекватним, про те, що розширюватися сьогодні не є раціональним, треба зберігати та охороняти, підтримувати Майдан та Грушевського. Ось так. Скажіть, будь ласка, вам чутно, як говорить в трубці наш абонент? Комусь в чаті? Напишіть, будь ласка, в чаті, кому чутно. Продовжуйте, будь ласка. Я до мікрофону слухавку приклала. Дуже вам дякую. Дякую, привіт в Іспанії. До побачення. Я бачу, у чаті також ця тема дуже жваво обговорюється. Я тільки що з дому подивилася на 5-му каналі результати, ну тобто ці об'яви, що опозиція буде оголошувати результати перемоги тільки завтра вранці. Потім, коли їхала у таксі, в мене вже є знайомий таксіст, котрий, ну, співчуваю. Навіть хоче стати активістом Євромайдану. Зголосився сьогодні за мною заїхати, безкоштовно сюди відвезти. Ну, ми говорили про те, що нам навіть трохи так клячно, трохи підозріло, що там за рішення таке було прийнято. Бо, ну, ми очікували, що цей процес буде якось так більш прозорим, може від імені народу пішли радитися. Але потім ввечері почули, що опозиція вирішила, сказала, що лідер опозиції сказав, що ця домовленість, до якої вони дійшли під час договорів, переговорів, має ще бути узгодженою з обома сторонами. Якось остаточне рішення, остаточний результат вони оголосять тільки вранці. Мені якось так підозріло, що це таке, ну, розмовляла з водієм, йому також, що це таке за рішення було прийнято. Чи може бути, що це рішення якесь таке, що воно не буде не влаштує громадський сектор? Що викликало обурення і нові протистояння, і тому, власне, вони перенесли оголошення цього рішення на ранок, щоб уникнути можливого протистояння серед ночі. Водійка казав, що він побоюється, що цей час був потрібен владі, щоб підтягнути більше сили на випадок можливого протистояння після оголошення цих результатів переговорів. Ну, але будемо сподіватися, що це просто у нас трохи параноїчні такі ідеї, викликані нервовим перевантаженням та нестачею сну. Також кажуть, що тривале перебування на барикадах та середині революції не зовсім іноді. Треба трохи відпочивати, тому що і психіка стає вже не зовсім адекватною. Дуже будемо сподіватися на те, що рішення все ж таки буде. Ось бачу з Америки на дзвінок ходячих. Алло, доброго дня, слухаємо вас, спільне бачення.
Я перепрошую, довгу паузу, у нас вже третій абонент дзвонить. Бажають усього найкращого, висловлюють підтримку з Америки, з Білої Церкви, з Іспанії. Під ноги сіль сипати, так? Майдане. А, в очі. Ось нам радять це якості самозахисту використовувати, якщо Беркут нападає, то сі. А вони ж забрали, вони ж пластикові. Ми розширяємо територію Майдану, і там за першою барикадою висунули вже депутати, на чолі з Тягнепоком, Яценюком. Будують барикаду нову, наші сотні там людей охороняють. Прохання велике. Значить, кого є мішки, є каміння, підручні, туди підходити і під охороною сотень будувати, допомагати цю барикаду. Радять кармани насипати солі та тим, хто бігає, відловлює активістів, в очі сіль сипати, використовувати. Такий засіб самозахисту, кажуть, що сіль дуже пече, і поки люди нападаючи прийде до тями. І поки не чухається, можна бігти, так? Так. Так, шановні хлопці, бо там питали, дайте нам Парубія, дайте нам цього, всі там, тому... Можете приєднатися, ви їх побачите. Доброї ночі, Геннадій Шкляревський, я згадала, де ми з вами познайомилися тут у прямому ефірі. Ми вчора з вами вже написали, коли я нагрузив з Грушевського стріма. Пів кілометра, завтра пів кілометра, а потім вся територія України буде нашою. Це от, бачите, оця барикада. Вище на 200 метрів. Де метро, вихід з метро там. Прямо там, да. Вулиця Інститутська туди. Не доходячи до Національного банку України. Дуже добрі слова, це Зінечко вже не перший раз дзвонить. Я не стільки, бачу. Стільки побажань добрих, на півжиття вистачить. Що ви? У мене в руках її немає. Що за розмови взяли? Переговори зовсім прервали. Мені, я їх не бачу, може їх і немає. Не зрозуміло. Переговори зовсім прервали. Вони сказали, що утюг завалювали. І просто у нас були входячі дзвінки, дзвонили люди. І ну, не могла я просто так їх перебити. Вже дзвонили і казали, що... Добрі побажання, різні поради, як відбиватися від переслідуючих, котрі відловлюють активістів, силі кидатися до... А до того ми казали про результати перемовин. Перемовин опозиції з владою, котрі повернули, з котрих опозиція, лідер опозиції повернулися близько 11 та розповіли, та сказали, що про результат вони нам будуть розповідати завтра вранці. Бо вони ще потребують узгодити ці результати перемовин з обома сторонами. Ну, тобто, лідер опозиції з громадським сектором. Ну, кому дали? А Янукович та його представники своїми, мабуть. Найдуть хлопці, я вам дам, бо я їх продовжує, не бачу. Продовжує знаходитися під арестом наш колега, оператор співнобачення Володимир Карадяур. Перепрошую, ніколи не могла вимити його прізвище. Нагадую, він був заарештований під час подій Грушевського, під час подій Грушевського. Але зараз він був на заправці, коли купував бензин, де нужен генератор. Він був звинувачений у організації масових зворушень. Начебто цей
Це пальне він купував для горючих сумішей. Чесно готується сказати на сцені. Сьогодні було у Дніпровському районному суді міста Києва було засідання щодо нашого товариша Володи Карагеура. Звинувачення, що було висунуте, це підозра в організації участі в безладах. Частина 2 статті 294, яка передбачає термін від 8 до 15 років. Міру запобіжного заходу на період проведення слідства суд визначив двохмісячно ув'язненим слідчим ізолятором СІЗО, на жаль. Адвокати, які ведуть його справу, стверджують, що абсурдні як висунуті звинувачення, так і запобіжний заход, як і спираються на мотиви, що не мають жодної доказової бази. Тобто не звинувачення не обґрунтовані, не запобіжний заход не обґрунтований тримати його у СІЗО. Володя був затриманий під час закупівлі дизеля чи бензину для генератора. Ми працюємо на генераторі здесь, ми ж не можемо підживлюватися від комунальних, тобто від комунальщиків, від ліхтарів або від тутешньої мережі електричної. Тому ми працюємо на електроенергії з генератора, який працює на цьому пальному. Для, власне, це пальне Володя купував на заправці. Цей факт був використаний для того, щоб його звинуватити в використанні цим палива для екстремістів, для виготовлення молотових коктейлів. А також вони заявили, що Володя організатором, не учасником масових зворушень. Обвинувачення ґрунтуються на показаннях 4 оперуповноважених, але ніяких прямих доказів пред'явлено не було. Навіть з показань цих оперуповноважених не можна було чітко встановити, чи дійсно він є причетний до цього злочину. Спільнота звертається з журналістських і медійних організацій в Україні та у світі. Закликом підтримати нашого товариша в його праві на справедливість. Бо йому загрожує від 8 до 15 років, згідно того звинувачення, яке йому висунуто. Організація та участь масово заворушена. На його захист вже стало відомий адвокат міста Києва, колеги журналісти, медійні профспілки, громадські організації. Володя також є тим членом незалежної профспілки журналістів України. Нагадую, що покрім заарешту Володі, у неділю, неділя була дуже важким днем для спільнувачення, було поранено 7 активістів нашої організації, операторів, координаторів. Але попри все це, ми продовжуємо бути вашими очами та вухами тут на Майдані, ведемо цілодобові трансляції з Майдану та з гарячих точок, з Грушевського. Усього за нашими даними попередніми, усього було поранено в неділю 32 журналісти. На цій площі біля стадіону «Динамо». Серед них 7 спільнобаченців. Це найбільше спільнобачення є групи, в котрій найбільша кількість медійна організація, котра понесла найбільшу втрату, найбільш постраждала під час зворушення неділю. Наш координатор Галина Садонцева отримала
поранення, скалкою від гранати у щоку, а також до кістки пробита, були кістки, шкіра та м'язи на ногах від вибуху гранати. Оператор Антону було зламано два пальці та велика гематома на плечі. Отримали ведучі оператори Толі Козаренко та Яник Фалькевич. Яник від скалкової гранати пошкодував бріву. Стоїть питання про притримок ока. Декілька поранень на щоках. Толікові снайпер влучив у руку. В цих та в інших випадках постраждали журналісти, і мова йде про умисний прицільний вогонь. Я це сама бачила, стоячи за колоною, як снайпер іноді повертає. У мене була каска з написом преса, жилет преса. І все ж таки іноді бачила, як в мою сторону повертається бріз. Ну, він схожий на бріз. Це гвинтівка снайпера. Товариство, це ми бачимо пряме включення саме з тих барикад, так що приєднуйтесь допомагати нашим друзям там, за першою барикадою, які розширяють нашу територію. Трансляція не працює на Грушевської, на цій барикад, бо нас глушать. Десь почало глушити на сьогодні. У мене раптово відключилася трансляція об 11 ще на сьогодні. І зараз нам надається на трансляцію. Ви можете побачити на основному екрані, де бігущий строкою. Мої колеги написали, що нам потрібні роутери з можливістю фантомного зумлення. Потрібні мобільні USB-батареї більшою ємністю, ну, бо вони іноді у нас на морозі швидко вони закінчуються. Але в нас їх недостатня кількість, тому на трансляцію часто перериваються. І ми навіть не встигаємо зберегти зображення. Чи є мені смисл щось присіч? Ну, по крайній мірі, зараз тут собою нічого такого не відбувається.
перепрошуємо, видіти на 5 хвилин до нас прийшла людина, яку треба супроводити. Супроводити до нашої бази у куполах. Так званих куполах. Буде за 5 хвилин. Залишаю тут на зміну мого колегу Віктора. Він наш гість з Росії, він допомагав нам позавчора, коли були активні дії на Грушевському. Ми там познайомилися, він допомагав нам стрімити, прикривав мені спину. Ну і, тобто він у курсі подій. Можете здавати йому питання, а я поки що збігаю до колег. Розмовляють тільки російською, бо на Україні, на жаль, немає курсів української, котрі доступних, щоб він встиг за рік, що він знаходиться тут, вивчити цю мову. Тому даруйте. Хто буде материтися, я зараз попрошу Сергія пройти весь чат та забанити тих, хто материться. Будь ласка, не повторюйте. Тих, хто материться, ми вже банимо без попередження. Бо попереджали вже стільки разів. Ну, добре, ми спочатку зараз повидаляємо, якщо будете... Ті, хто кого повидаляють, будуть материтися ще раз, тоді вже бан. Thank you.
Добрий вечір. Ми знаходимося на вулиці Інститутській, де просто неймовірними темпами зростає барикада. Ми стоїмо зараз біля загонів самооборони, які прикривають людей, які зараз вводять барикаду. Цю барикаду вирішено звести після вчорашньої спроби захопити Жовтневий палац, вище Жовтневого палацу по Інститутській. Зараз тут на барикадах лідери опозиції Тягнемо Коле, комендант Майдану Андрій Парубій. Thank you.
Thank you.
знаходимося на вулиці Інститутській, де зводять барикаду. Фактично вона зведена. Основний матеріал – це мішки зі снігом, усі йдуть усі підручні матеріали, дорожні знаки, смітники, діжки. Носять усе це і хлопці, і дівчата. З неймовірними темпами зростає барикада. Носять до барикади також шини, вже їх зросла ще маленька купа, розбирають бруківку на дані. Шановне товариство, а ми не відходимо від наших гарних традицій і традиційно
вночі кожну нову годину ми зустрічаємо разом зі славним України. Для виконання гімну України прошу, хто не на службі, зняти капелюхи. Каски можна не знімати. У кого є ліхтарики, запалюємо. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Станем, браття, всі за волю вільняну додому.